У сучасних реаліях новорічні свята мають бути не лише веселими, а й безпечними. Масові зібрання є ціллю для російських дронів та ракет. Саме тому мій колега Юрій Куци перевірив, чи безпечно біля головної ялинки країни. Без пафосу, стримана і в патріотичному стилі. Така цьогоріч головна ялинка країни. Як і в минулому році, вона 12 метрів. І прикрашена іграшками в формі сердечок, блакитного та жовтого кольорів, як наш український стяг. Дуже гарна, в національних кольорах прикрашена. Ми вражені. Мінімалістично, але красиво. Зі смаком, патріотична, витримана, з реаліями часу. Вселяє надію у перемогу, гарно прикрашена патріотичними іграшками і сподіваємося, що стане переможною. Біля ялинки цьогоріч, і це зі зрозумілих причин, не буде фудкортів та ярмарок. Все заради безпеки людей. Утім, давайте перевіримо, якщо повітряна тривога застане біля новорічної красуні. Чи є людям де сховатися? Гайда перевіряти. Для початку потрібно зорієнтуватися, тому шукаю на Софіївській площі, де стоїть центральна ялинка, вказівники, куди ж йти в разі небезпеки. Шановні відвідувачі, під час повітряної тривоги музей не працює. Очевидно, що тут бомбосховища немає. Обійшовши всю Софіївську площу, жодного вказівника, де знаходиться найближче бомбосховище, я не знайшов. Але правоохоронці не на камеру порадили в разі небезпеки вирушати на станцію метро «Золоті ворота». Тому я йду туди і перевірю, скільки часу займе дорога. Від ялинки до «Золотих воріт» веде пряма вулиця, тому точно не заблукаєте. Відстань 600 метрів. Іду швидше, ніж спокійно, імітуючи середньостатистичну швидкість ходьби. Тим часом на карті укриттів дивлюся, чи в радіусі ялинки немає сховищ ближче. І виявляється, вони є. Але знаходяться в підвальних приміщеннях житлових будинків. Тому вмістити святкуючий натовп вони не здатні. Дорога від головної ялинки країни і до станції метро «Золоті ворота» в мене зайняла 8 хвилин. Проте балістичній ракеті потрібно лише близько 5 хвилин, щоб долетіти до столиці. Тож військові вкотре закликають з обережністю ставитися до масових гулянь і не забувати про дію комендантської години. На Різдво і Новий рік ми не плануємо жодних масових заходів. Якщо і будуть окремі точкові заходи, то вони будуть проводитись не на відкритих, а на закритих локаціях. Затримання всіх визначених заходів безпеки. Комендантська година, як і визначена, буде в місті Києві з 0 до 5 годин ранку. Зважайте на цю інформацію при плануванні новорічних свят. Юрій Куций, Василь Міновщиков. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».